Вже з 1 червня електротранспорт міста повністю працюватиме лише за електронною системою оплати. Чернівці – єдине місто в Україні, якому вдалося запровадити електронний квиток менш ніж за рік. Для повного переходу на безготівковий проїзд у тролейбусах чернівців встановлюють нові валідатори. Як нову систему адаптували для людей – дивіться далі в сюжеті. Комунальний електротранспорт чернівців повністю переходить на електронну систему оплати. Для цього комунальне підприємство вже встановило близько 300 валідаторів та продовжує закуповувати нові. Такі нововведення дозволять Чернівецькому тролейбусному управлінню працювати ефективніше, каже виконувач обов'язків начальника комунального підприємства Петро Лисак. Вже на протязі 7 місяців нами здійснюються заходи щодо впровадження електронного квитка. За цей період на підприємстві ми максимально великий зробили розрив у продажах електронних квитків порівняно з звичайними квитками. І на сьогоднішній день звичайний паперовий квиток відходить в історію, так як збитковий і вже застарілий спосіб оплати. Оплатити проїзд в комунальному транспорті чернівчани зможуть будь-яким зручним способом. Для цього в ЧТУ розробили 4 види безготівкової оплати, один із яких – оплата через валідатор. Я би хотів наголосити на тому, що залишається ще три способи оплати. Це оплата через QR-код, Zipay та Privata, оплата банківською карткою, а також оплата придбання за готівку квитка в терміналах, які є в нас в місті. Зокрема, транспортні картки можна поповнити декількома способами, каже Петро Лисак. Картки можна поповнити в Приват24, в терміналах, в касах Приватбанку, в терміналах EasyPay, а також через додатки EasyPay та Privat24. Реалізація транспортних карток проводиться близько 90 місць продажу. На сьогоднішній день вже розвинуто, а також на першому етапі їх можна буде придбати у водіїв та у працівників служби контролю. Для того, аби скористатись комунальним транспортом, пільговим категоріям населення також потрібно завалідувати транспортну картку, наголошують в ЧТУ. Отримати її можна у центральному відділенні ЦНАПу, попередньо подавши заявку на її виготовлення на сайті комунального підприємства ЧТУ чи безпосередньо на місці її видачі. Також з 1 червня на комунальних автобусних маршрутах номер 6, 8, 9 та 15 будуть зняті обмеження на пільгові місця. Безоплатний проїзд буде здійснюватися тільки за наявності та обов'язкової валідації транспортної картки пільгова. На чому слід наголосити, що з 1 червня на пільгових маршрутах, які обслуговує тролейбусне управління, проїзд пільговикам можливий тільки за наявності та валідації транспортної картки. Громадяни, які мають право на пільги, можуть оформити картки через сайт наш, зареєструватися в ЦНАПі, а громадяни інших територіальних громад повинні звертатися до своїх територіальних громад для подачі документів, і після цього ми зможемо виготовляти картки для цих людей. Наразі місто і надалі продовжує розвивати комунальний транспорт. Транспортний парк оновлюється новими і сучасними автобусами та тролейбусами. Зокрема, комунальне підприємство Чернівецьке тролейбусне управління продовжує покращувати свою роботу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.